Навіть у теплу сонячну погоду людей на вулицях гуляй-поля майже немає. Місцеві жителі здебільшого ховаються, адже від початку Великої війни місто живе під щоденними обстрілами. Гатять систем запалового вогню, град, міномети, артилерійські обстріли. Використовують майже все. Останнім часом прилітають керовані керовані авіаційні бомби. Після кожного удару, завданого по місту, поліцейські фіксують наслідки обстрілів. Їхнє завдання – зібрати на місці усі докази воєнних злочинів, вчинених росіянами. Працюють уважно, але дуже швидко, поки знову не почався обстріл. Фотографуємо та фіксуємо протоколом огляду події, де ми описуємо, та допитуємо, якщо є поряд проживаючі громадяни міста, що наслідок обстрілу чи наслідок чого постраждав і той чи самий будинок. За день слідчі об'їжджають по декілька адрес. Кажуть, тут майже кожен будинок – наочний доказ російської агресії. Під час її фіксації важлива кожна деталь. Звертається увага на пошкодження будинку, для того, щоб можна було в подальшому провести відповідну експертизу. Безпосередньо необхідно знайти осколки від снаряддя, щоб можна було потім розуміти, який саме снаряд був в цьому місці. Надалі усе це буде використано у міжнародних судах. Поліцейські кажуть, найважче у роботі – бачити загиблих внаслідок обстрілів людей. Про небезпеку та важливість евакуації правоохоронці постійно нагадують місцевим. Втім, виїжджати погоджуються не всі. Адаптувались, ну як. Людина привикне до всього. А чого не виїхали? Що ми саме дорогу відправили? Дітей, жив. А от пані Валентина навпаки виїхала до Польщі, але через 5 місяців повернулася додому. Я хочу бути вдома, я хочу жити в своєму будинку, спати в своєму ліжкові. І тут, я тут народилася, і я тут буду. Нині жінка торгує продуктами, її ядка ледь не єдине місце у Гуляйполі, де можна буде щось купити. Магазини у місті розбиті. Вже понад рік тут немає води, світла та газу. Втім, люди вірять, усі розтрощені будівлі вони обов'язково відбудують, щойно настане перемога. Я вірю в те, що все воно наладиться, ми відбудуємось і мої діти також повернуться сюди. Бо вони також дзвонять кожен день і хочуть додому. Всі люди дзвонять і всі питають, коли ти скажеш їхати додому. З вірою в перемогу із ЗСУ, із Запорізької області. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».